У Британії пішли з молотка різдвяні листівки королеви Єлизавети. Унікальна колекція з 35 карток, на яких фото королівської родини продали майже за 2 тисячі доларів. Королівське подружжя надсилало їх своїм друзям на кожне різдво протягом 40 років. із листівок добре видно, як рік за роком змінювалася монарша родина. Найдорожче коштували картки 59-го, 60 го та 61. го За них виклали майже 400 доларів.